Вот, ласка. Друзья, да, мы прекрасно понимаем, что погода в этот прекрасный осенний вечер не самая теплая. Михайло Зінчук на фестивалі представляє свій перший анімаційний фільм «Дорога додому». Хлопець говорить, стрічку зроблена на основі реальних подій. Я робив власноруч півроку близько, покадровою анімацією. Він про безмежне кохання, яке проживає від початку і до кінця, і воно не угасає, воно тільки зміцнюється з кожним наступним роком. Михайло Зінчук говорить, ідея стрічки виникла несподівано. Я прочитав одну статтю в американському ресурсі про пару похилих людей, які рятувалися від пожежі в басейні. Це мене дуже зачепило. І я вирішив використати це для свого мультиплікаційного фільму. За комп'ютером малював кожен кадр, кожен кузнісіньків. На деякі моменти я забагато їх робив по 300 картинок в секунду, деяких менше. Загалом вийшло. Головне – передати історію було. Я це думаю, що я це зробив. Анастасія Погосова щороку приходить на фестиваль «Громадський проєктор». Жінка каже, ті фільми, які вона бачила минулого року, сподобались, тому вона тут. Ми маємо нагоду подивитися такі фільми, які не показують у кінотеатрах. І можемо подивитися на тенденцію у сучасному кінематографі, ознайомитися з коротким метром. Журі всі стрічки передивляється заздалегідь, говорить членкиня журі Ірма Вітовська. Є дуже достойні роботи, і мені хотілося б відмітити, що в короткому метрі українці абсолютно вже працюють. Хоча я вам скажу, і дебюти останні показує те, що у нас і повним метром вже стає, все окей. От, хотілося б ще такі великі широкого глядача, такі великі амбітні екшени якісь. Заслужена артистка України Ірма Вітовська говорить, спершу була здивована, що подібний мистецький фестиваль відбувається саме у Миколаєві. Але я дуже рада, що в Миколаєві, зазвичай вже так стереотипно ми мислимо, що Київ, Харків, Львів, Одеса, фестивалі – це мали би відбуватися там, такого мистецького напрямку. Але я дуже рада, що Миколаїв – містечко доволі робітниче, якщо чесно сказати. Я розумію, що тут багато інтелігенції живе, але воно все-таки робітниче, так? І раптом воно дивиться на сучасне кіно, на авторське кіно. Організатор Андрій Лахматов говорить, в цьому році фестиваль масштабніший, ніж у попередні роки. Ми приїхали з театру в концерт-хол «Юність», по-перше, тому що вирішили трошки міняти локацію, того, щоб збадрювати себе і глядача, і в цьому році вперше громадський проєктор проходить без проєктора, тому що концерт-хол «Юність» має гарний великий екран. Особливість ще в тому, що у нас перший рік окрема номінація «Кращий анімаційний фільм» і окрема номінація «Кращий зарубіжний фільм». У нас другий рік нам подають фільми з найближчого зарубіжжя, скажімо так, режисера, і ми вирішили зробити окрему спецномінацію «Зарубіжний фільм». Церемонія нагородження переможців та учасників фестивалю відбудеться сьогодні о 20:20. Валентина Гурова, Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.